Ось ми вже повернулися до студії, пригадали вже не тільки українські, закарпатські, львівські діалекти, а ще й пригадали діалект, яким треба спілкуватися у сім'ї, чоловікові та жінці між собою. Так, дуже гарно ти підвела. Так, дійсно, наша тема сьогодні дуже цікава. Йому, їй не це потрібно. До нас завітали Катерина Фомічова та Дмитро Чамара. Це психологи, які нам будуть більше розказувати про психологію стосунків. Доброго ранку. Доброго утра. Отже, це дуже класно, що ви прийшли так парою, і якраз у нас жіноча і чоловіча сторона будуть у дискусії. Власне, що ж потрібно між собою, чоловікам і жінкам, для того, щоб дійти злагоди? Ну, я думаю, це основне, прежде всего, починати говорити. Проблема людей, что они не говорят между собой. Они тогда представляют или фантазируют насчет партнера. Я знаю хорошо свою жену, значит, я знаю, что на утро она хочет. А это большая неправда. Тогда я начинаю общаться не с Катей, а с каким-то образом, который у меня сформирован по поводу Кати. И тогда это называется моя проекция. Я полностью проецирую на нее, а ее здесь тогда в контакте нет. Я ей могу утром сделать чай, потому что кофе не пьют, делаю чай. А это в этом большая может быть ошибка. Сегодня утром, может, хочет Катя не чай, а совершенно других вещей. И поэтому важно не терять именно отношения, не терять диалог. Вот это и самый главный момент. Потому что если человек не скажет, то тогда мы никогда не узнаем об этом. И самое лучшее, чтобы действительно не терять вот эту новизну и именно живую какой-то акцент именно в диалоге, в общении. Мені здається, що тут дуже важливо не керуватися якимись стереотипами, да? Проте часто клієнти звертаються з тим, я роблю все правильно, і в них є якась система, по якій вони відміряються правильно або неправильно, так правильно робити в стосунках або так неправильно. І це завжди забирає, те, що розказує Діма, якийсь контакт між двома людьми, тому що я керуюсь тоді не тим, чого хоче мій партнер, да, що йому потрібно, а тим, що як я вважаю, вони знаю, мені розказали якісь соціальні в книжці, або книжка це ще крок попереду, зазвичай це все йде з сім'ї, те, що мені розказала, наприклад, моя мама. Але моя мама прекрасно, в неї була одна історія, а в мене може бути зовсім інша. Це не значить, що моя мама робила там погано або щось. Вона щось зробила в своєму шлюбі, що допомогло їй. Але в мене інший чоловік, да, не мій батько. І мені треба спиратися тоді на реальність, яку я бачу перед собою, а не на якісь свої уявлення. Ну і тоді, Кать, то, що ти говориш, по суті, люди тоді в плену знаходяться своїх стереотипів. Неважно, семейных стереотипов, более в широком смысле стереотипов каких-то социальных. Принято, например, утро проводить так. Почему принято? Кем принято? А чего я хочу? И тогда в этом всем, например, процессе человек выпадает вообще из жизни. И тогда он перестает жить, он начинает как-то существовать, функционировать. И многие пары как раз функционируют. Почему функционируют? Потому что они опираются на какие-то, то, что говорит Катя, на стереотипы, семейные, например. И они все время воссоздают один и тот же сценарий. А в сценарии, как правило, нету самой жизни. Потому что, извините, но каждое утро оно отличается. Сегодня, там, не знаю, погода одна. У меня, соответственно, какое-то одно настроение. И мне хочется по одному провести сегодняшнее утро, а не как обычно. А люди убирают вот этот момент, как я хочу, не прекращают вообще замечать то, что с ними происходит. И тогда очень стереотипно они живут. Очень так по привычке, так принято. И я как раз против вот этого момента, так принято. Я бы очень всех призывал обращать внимание на себя. Четко задавать себе вопрос, чего я хочу? И более того, что делать с этим ответом? Не держать в себе, а тогда с вашим партнером обсуждать. Я хочу этого, а чего ты? Интересоваться, вот именно утрачено сейчас слово, интересоваться другим. Мы как раз дійшли до цікавого пункту очікування від партнера. Вони ж теж накладають певні оці такі негативи, які не виправдовуються десь у стосунках. Я якраз, напевно, поділюся таким болючим. Може, зранку це не дуже приємно комусь чути, але жінки в консультаціях дуже часто жаліються на те, що відбувається між чоловіком і дружиною, ну, в плані фінансів. Да? Хто має оплачувати, хто має заробляти більше або менше. І те, що ми обговорювали, спирається не на те, що відбувається між мною і партнером в нашій сім'ї, а спирається на якісь уявлення про те, як має бути. І саме найгірше, що може бути, це не тільки ми не будемо комунікувати з чоловіком, да, або з моїм там партнером,
партнером. А я ще й не задам собі запитання, чому я вибрала саме таку модель. Для чого вона мені так важлива? Часто жінки там розказують, я хочу, щоб чоловік повністю все на себе взяв. А тут запитання, а що це тобі дає? Да? Для чого це потрібно? Що в цьому важливо? Що саме для тебе? Не таке уявлення. І за цим зазвичай там прихована те, що Діма вже сказав, проекція якась, що так має бути, або так буде легше, або так стоїть потреба незрозуміла для самої жінки. Тому дуже важливо проясняти це для себе, а потім домовлятися, бачити ще й свого партнера. Тому що буває, що в парі складається якось інакше, ніж в наших уявленнях. І це не значить, що це погано. Це може бути навпаки дуже добре і корисно для стосунків. Ну і, як правило, в парі ще буває така дуже прекрасна гра, в яку багато грають. Посмотри в мої очі і пойми, що я хочу. Или угадай, ти ж мене знаєш, ти ж мій муж или моя жена. Но от эта фраза можно сойти с ума. Как я могу угадать? Мужчины не могут угадать. Женщина то же самое. Если женщина считает по-другому, это тоже иллюзия. И тут важно не играть в эти игры, а четко заявлять про свои потребности. Сегодня хочу этого. Более того, а за этим-то прислушиваться к себе. И только в этой модели есть какой-то шанс не превратиться в вот эту вот стереотипность, которая есть, а начать, правда, жить. Тогда контактировать, то, что сейчас хочется, дотронуться, почувствовать и так дальше. И в этом тогда не утрачивается сама искра вот этой жизни, вот этой новизны. А я думаю, что многие люди утрачивают именно новизну. А тут смысл как раз находиться все время в постоянном контакте с этой жизнью, с этим всем. Тогда здесь можно быть много удовольствия, и много чувств, переживаний. Жизнь не становится настолько пресная, настолько какая-то предсказуемая, потому что одноманитно. Многие тогда утрачивают, по сути, какое-то удовольствие. И их отношения становятся очень такие пресные, бытовуха, еще что-то. А люди не живут в этот момент. Они выполняют какие-то функции. Але ж вже є певні, наприклад, ось правда, ви говорите, на жаль, приходять, напевно, і до вас такі люди, які мають певні стереотипи, ось вони живуть так, вони нічого не хочуть змінювати. Як починаються якісь зміни, зазвичай це йде від одного партнера. Інший партнер, що починає якось вже, напевно, ставитися ось так, в ступор, як то кажуть, і що вічно щось потрібно про те, що ви говорите. Ось ти хотіла так, а що це тобі знов захотілося? Ти совершенно права. І, як правило, люди, наприклад, живуть, а потім у кожного із нас є все одно якісь кризиси личності. Це якась переоцінка, це нормально для любого чоловіка. 70 років ми задумуємося, як ми живемо. И старый тогда смысл уже не работает, а новые еще не появились. И тогда человек чем-то не удовлетворен в паре и начинает как-то предлагать, изменять. А второй, если не поддерживает изменения, а, как правило, второй никогда не поддерживает изменения. Почему? Потому что второго это всегда пугает. Он же не понимает, как будет. Даже если изменение, вот вдумайтесь, будет в лучшую сторону, человек будет меняться, как ему лучше, и партнеру будет лучше. Но партнер тогда в этот момент боится. Он всеми силами пытается человека в привычную роль, даже если неудобно, засунуть, которая есть. И в этом, а второго тогда еще больше возникает неудовлетворение, еще больше тогда. И тогда люди в этом месте, очень много тогда попадают в разочарование. Они попадают тогда, в разочарование очень сильно. И тогда... То, о чем ты говоришь, это называется закон гомеостазу в системах. Это зазвичай как раз семья, люба або пара, это все одно система, это больше, ніж один. И завжди система намагається залишитися в тому навіть неприємному стані, який їх не влаштовує, але це дуже знайомо, те, про що говорить Діма. Це дуже знайомо і дуже їм зрозуміло. Вони знають, по яких ролях треба грати. Вони знають, що якщо я зазвичай живу в проекціях і мій партнер живе в проекціях, у нас все прекрасно, ми не з ним не стикаємось, але нам все знайомо. Ми знаємо, там зранку ми п'ємо чай або там чоловік п'є каву, потім ми йдемо на роботу, ввечері ми там в 10-й лягаємо спати. Так зручніше. Так зручніше, ми можемо не жити. Кать, повністю согласен, то, що ти говориш, ну і чому це відбувається? Тому що согласен, любая семья – это система, прежде всего, маленькая, большая, неважно. А закон любой системы, функционирования – это стремление к постоянству. Это закономерно. Добре, так... підлаштування. На початку стосунки, якщо не говорити про ту сім'ю, яка склалася, буває так, що, наприклад, пара починає зустрічатися, вони будують стосунки, і хтось із них домінує, хтось хоче нав'язати свою думку, хтось когось бачить в тому одязі, в тій їжі, в тій іпостасі, інший не хоче так. Тоді такі уже... От ви якраз і називаєте стандартний ловушку для всіх отношений. Коли люди починають тоді либо переділювати другого, либо починають свої фантазії по поводу другого воплощать в жизнь.
ты должна переделывать себя и жить ожиданиями другого. Для другого. Это другая модель. Неважно, сверху мы давим другого человека, либо мы приспособляемся. Я как раз к этому и веду. И тогда смысл заключается в чем? Что люди тогда отыгрывают опять какие-то сценарии. Это с одной стороны. А с другой стороны, в этой паре тогда очень много неудовлетворения. Потому что я никогда не стану счастливым, если я буду только приспосабливаться под жену. Так, почему? Потому что я буду терять себя, часть какого-то своего мужского, с одной стороны. С другой стороны, если я буду доминировать, буду ее давить под свои какие-то ожидания. И в этом месте тогда она не будет тоже счастлива. Это будет большая иллюзия. И кроме того, сейчас один момент. И тогда и другая сторона медали. И если даже я ее, сделал жену, как я хотел, воспитал или еще какая-то фигня звучит, которая. Но самая большая правда заключается в чем? О чем люди не говорят. А тогда я потеряю интерес к ней. И тогда у людей заканчивается сексуальный интерес или еще чего-то. Вроде все. Они живут душа в душу, родственники. Вроде прекрасно, можно позавидовать. Нет, нельзя позавидовать. Почему? Потому что удобная жена и так дальше. Но тогда теряется вот этот самый большой интерес. Потому что, извините, вот у вас диванчик. Вроде бы удобный, хорошо. Но через время я его прекращаю замечать. Это жизнь. Я не могу возбуждаться на этот диванчик, даже который удобный. Ты не перешел к диванчику, я еще вернусь. Я уже перешел к диванчику. І що ще розплата є, якщо я переробляю людину під свої очікування, тоді мені треба все контролювати. Тоді вся відповідальність лежить на мені. Це буває в парах сталих дуже зручно. Тоді жінка ніби віддає те, що я казала, але вона втрачає себе, і чоловік втрачає свободу в цьому плані. Тут важливо зберігати якраз цю роль. Я взагалі говорю, що в стосунках або в особистості все може бути і все приймається. Але якщо нема жорстко прописаних сценаріїв, тобто якщо я можу бути і підлаштуватись під бажання свого чоловіка, ну мені хочеться зробити йому приємно, я приймаю, що це моє бажання, це мій вибір зробити так, як хоче він. Але якщо я можу зробити і так, як хочу я, якщо ви собі задаєте запитання, і я завжди вибираю робити так, як хоче мій чоловік, або завжди вибираю так, як хочу я, тоді це жорстко прописаний сценарій. І в цьому вже закінчується психологічне здоров'я. Да? Тобто в цьому вже закінчується, якраз починаються ці моделі, про які ми говоримо, в яких немає, вдумайтесь, немає стосунків. Є просто суб'єкт-об'єктні стосунки. Я тоді сприймаю іншого не як особистість, я сприймаю чоловіка не як особистість, а як об'єкт, не знаю, з яким можна з яким можна взаємодіяти в певний спосіб. І тоді мені страшно, і в мене купа різних емоцій починається, коли щось не так. Да? Тоді я сприймаю, якщо чоловік змінюється в цьому місці, я сприймаю це не як він змінюється, я не бачу його зміни, я бачу, він зламався. Да? Зламався. Щось не те. Треба щось зробити, щоб налагодити те, як було. А це не добре для стосунків. І якщо підвести ітог, тоді смисл який? Не підстраюватися під друг друга, не займатися компромісом, тому що у нас вважається компроміс в кавичках, і це прекрасно. Нет. А как раз задача заключается совершенно в другом. Оставаться в отношениях сам собой и другой человек, чтобы оставался. И найти ту форму отношений, ту модель отношений, чтобы один и второй был счастлив. Чтобы не было компромисса. Чтобы, например, Катя хочет на море, я хочу в горы. И не надо здесь компромисс. Ни на море, ни в горы. Нет этой задачи. Тогда искать, да, что-то третье, всегда общее, третье. И тогда в этом третьем и я буду удовлетворен. И другой партнер будет удовлетворен. И в этом есть большое искусство. А в нашей как раз культуре или субкультуре этого совсем другие паттерны поведения, привычки совершенно другие. Тогда, раз жена хочет, я ради нее пойду, я герой. Это фигня полная. Не герой, я тогда несчастный мужчина. Либо она, соответственно, либо жена, наоборот, то же самое. Поэтому задача как раз заключается искать вот это сотрудничество, другую форму поведения, когда можно найти именно другое, третье, то, что мы говорим, в которой и жена будет удовлетворена, и муж будет удовлетворен. Правильно, вы говорите, шукати, тобто спілкуватися. И на завершення, Джон Грей нам писав книгу, мені здається, ви про неї знаєте, «Чоловіки з Марса, жінки з Венери». Там є пункти, я, до речі, завершую читати цю книгу, не знаю зараз, чи я правильно роблю, тому що там є три пункти. Жінка потребує там піклування, уваги і, ну, там любов, там більше таке духовне. А чоловік
як то кажуть, російська признательність, щоб його цінували, щоб він молодець. От жінці, якщо їй подякують, вона це не відчує так, бо про неї треба піклування. Тобто тут чи є таке розмежування між чоловіком і жінкою, тому що от зараз якраз ти робиш те саме, що всі, перебуваєш в соціальному стереотипі. А так, як я прочитала. Я думаю, що тут варто, ну, дізнаватися, не знаю. Наприклад, моєму чоловіку важливо, щоб оце признання, що ти говориш, да? А мені важлива подяка. Ну, це в нашій парі, але це не значить, що кожна пара буде така сама, як ми це прочитали або побачили. Тут важливо проясняти, да? От как раз добавлю то, що ти говориш, це і є соціальний стереотип. Для нього є понятне основання. Більшість, да. І тому то, що ти зараз принесла, це більшість, це стереотип. І автор... далі, якщо залишатися тільки заложником в стереотипі, нічого плохого нет. До тех моментов, пока ты не перестаешь видеть, да, пока ты не перестаешь видеть другого партнера. Тобто, поэтому тот важный момент не опираться не на свои знания, а правда спрашивать, а чего ты, дорогая, хочешь сегодня? Или в чем ты нуждаешься? И если не будет утрачена эта вещь, только тогда можно говорить про здоровые, про развивающиеся отношения. Джон Грей зробив собі бестселер на стереотипах, виявляється. Будемо рухатися далі, читаємо книги, але робимо все-таки правильні висновки. У нас в гостях був Дмитро Чамара та Катерина Фомічова, психологи, які вже традиційно у четвер до нас приходять до студії. Я думаю, кому цікаві такі розмови, слухайте нас по четвергам, адже це наші цікаві постійні гості. Дякую вам за розмову. Слухайте один одного, розмовляйте один з одним, адже це дуже важливо. А ще танцюйте і, можливо, на Віденському балу нас сюжет. Віденський бал по-українськи. Давайте подивимося, як це гарно.